Привіт! Сьогодні отримала своє замовлення з інтернет-магазину Milo Opt. Давайте подивимося, що всередині цієї коробки. Всередині в коробці знаходиться накладна з переліком товарів, замовлених мною, сума і скидка тут вказано. Давайте подивимося, що ж в самій коробці. І так, а всередині в коробці знаходяться ось такі флакончики для крему. Я замовляла 2 штучки. Вони йдуть по 50 мл. Далі, ось такі 2 баночки. Ця 20 мл. Ось така 10. Далі, вітамін F 10 мл. Виробник Германія. Екстракт іви масляний 5 мл, виробник Україна. Ментол рідкий 10 мл, виробник Франція. Ще один ментол. Рослинна саліцилова кислота 5 мл, виробник Франція. Середньомолекулярна гіалуронова кислота, виробник Германія, дозування 1 грам. Далі, вітамін F сухий 10 грам, виробник Україна. Далі, вітамін С, стабільна формула 2 грама, виробник Франція. Далі в нас йдуть ось такий скраб 50 грам, виробник Україна. Це скраб з виноградних кісточок. Далі глина голуба з м'ятою 50 грам, виробник Україна. Далі глина з ламінарією 50 грам. Глина біла, коалін 50 грам. Борна кислота 20 грам, виробник Туреччина. Ось така кісточка під номером 5, поні. І ось таку я замовляла ленточку, стрічку. Серебриста. Дуже красиво пересвітиться, переливається. Дякую інтернет-магазину за черговий заказ. Все, як завжди, на висоті і доставка, і все всередині, все завжди гарно упаковано, в потрібній кількості. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до зустрічі. Пока-пока!